Цього року студія Maxis знову подарувала гравцям можливість відчути себе мерами та творцями власного міста, неперевершеного і неповторного. І варто одразу сказати, що їй це вдалося на 100%. Хто все ж схибив цього разу, так це Electronic Arts, що не змогла забезпечити спокійне перебування у грі. Та про це пізніше. Зараз давайте глянемо, що розробники додали, що забрали і як легко створювати міста своєї мрії. Ігровий процес у SimCity покликаний займати якомога більше часу гри. І у новій частині він цю функцію вправно виконує. Ігрова панель зрозуміла і легка у сприйнятті. Розробники намагались якомога менше забивати нам голову. Види майданчиків у новій SimCity не змінились. Для комерційних, житлових та промислових споруд ми і далі матимемо змогу виділяти території. Та цього разу у нас не буде можливості розміщувати їх за рівнем багатства. За цей показник вони відповідатимуть самі. Ми лише надаємо їм затишні умови для існування та розвитку. Прокладати труби та високовольтні лінії вже не обов'язково. Усе це робить за нас та ж сама, але вже універсальна дорога. Кількість видів служб безпеки також скоротили і зробили це приємним способом – удосконаленням старих. Саме завдяки цьому нам не доведеться ставити з десяток лікарень по всьому місту. Достатньо одну велику з великою кількістю карет швидкої. Та ж ситуація із поліцією та пожежниками. Властивість удосконалення перейняли на себе практично усі будівлі, утримування яких вдарить по віртуальній кишені. Вагомим нововведенням гри стала вичерпність ресурсів – чи то нафта, чи залізо, чи навіть вода. Усі мінерали певної миті вичерпуються і виникає потреба пошуку нових покладів або купляти їх у сусідів. З водою тут усе легше. Якщо поблизу є річка чи озеро, вважайте, що у вас невичерпний запас цього ресурсу. Втім, з ним ви так далеко не заїдете, як з нафтовими продуктами. З допомогою нафти, заліза, вугілля можна практично збудувати промислове місто і продавати ресурси сусідам або експортувати у світ. Та знайте, що ваші викиди бруду в повітря шкодять не лише власному місту, але й поширюються на сусідів. Втім, якщо брудна робота не для вас, казино, туризм, освіта стануть доброю альтернативою. Коротко кажучи, вибір напрямку розвитку міста великий і кожний для себе щось обере. Чим більше місто розвивається, тим більше унікальних будівель вам надаватимуться для будівництва. Якщо ви обрали напрямок освіти, коледж та університет навчатимуть ваших мешканців і, по можливості, мешканців сусідніх міст. Чим більше людей з освітою, тим більше технологій. Також є можливість займатися наукою, вивчаючи ту чи іншу діяльність. Якщо туристичний бізнес – ваша мрія, SimCity реалізує її. Будуйте розважальні центри, зменшіть викиди відходів, проведіть залізницю та побудуйте аеропорт. Туристи люблять витрачати гроші. Дайте їм цю можливість, розташувавши комерційні зони. Маєте тягу до азарту? Казино для вашого міста обов'язкове. Створіть свій Лас-Вегас, розвивайте свою імперію азартних ігор і заробляйте на мешканцях шалені гроші. Втім, будьте обачні, ця сфера діяльності дає великий відсоток корупції в місті. Місто, як завжди, починається з доріг. Різні види мостів, транспортні розв'язки – усього цього вже нема. Проблеми на дорогах тепер повністю лягають на ваші плечі, і неправильний початок розташування дороги чи замала кількість смуг подальшому призведуть до заторів, довжина яких зашкалюватиме. З розвитком міста жителі захочуть отримувати громадський транспорт, автобуси, трамваї, залізницю. Для тих, у кого великі плани на місто, варто будувати відразу 4-смугові дороги, оскільки жителі не будуть будувати нові хмарочоси, якщо щільність доріг маленька. Загалом, транспортним потоком легко керувати. Затори виділяються червоним та жовтим кольорами. Попри затримку серверів Origin, ефект та насолоду від створення великих проєктів можна отримати. Їх у грі 4. Аркологія – величезне місто під куполом. Саме там може розміститися величезна кількість працівників, студентів і покупців для всіх міст регіону SimCity. Міжнародний аеропорт – дозволить вам приймати велику кількість туристів і допомагає продавати продукцію в регіоні більшими обсягами. Космічний центр. Його, як ви розумієте, можуть збудувати лише науковці, і завдяки йому у вас будуть нові можливості, а споруда викликатиме захват і притягуватиме туристів. І наостанок – сонячна ферма. Дає регіону велику кількість дешевої та екологічно чистої енергії, адже всі ми прекрасно знаємо, що від атомних станцій жителі не в захваті, а ця споруда дасть можливість навіть продавати енергію у світ. Знайти нових колег по створенню спільного проєкту досить легко. Можна або створити власний регіон, або підключитись до когось. До слова, на однім регіоні можуть поміститись більше 10 гравців, і ви можете переглядати їхні міста.
Графічна частина SimCity захоплює. Хмарочоси постійно вражають своєю висотою. Архітектурні шедеври, комунальні нюанси, споруди служб безпеки – усе тішить око. Та при зближенні камери не варто очікувати високоякісної картинки. Тут здебільшого все зроблено для погляду з небес. Музичного супроводу, як такого, немає. Грає постійно одна і та ж музика, яка погоди в грі не робить. А от звуки будівель, шум міста та природи виконані, як завжди, професійно і реалістично. Навіть звуки рок-концерту можна почути, якщо напружити вуха. Підсумовуючи, можна відверто сказати, що Electronic Arts не впоралася з великою кількістю фанатів гри. І в цій ситуації на видавця посипалися тисячі скарг, що трішки заплямували репутацію грі. Але Origin – це лише тарілочка, на якій несуть до вас страву. А сама гра – немов десерт, який можна їсти щодня. Головне, щоб гра не забирала увесь вільний час, оскільки у ній немає функції типу «можливо, розімнеш свої булки?».